Так, привіт, народ. Обійшли ми Зігі з Золі, з Танею. Зараз ще, може, пофоткаємося тут. І хочу передати привіт своїм друзям, всім, хто знає історію мого звільнення, потім поновлення на роботі, потім ще раз звільнення, потім поїздку в Берлін. Я вважаю, що якби ж не було якогось власної ініціативи і хорошого збігу обставин, то цієї поїздки би не відбулося протягом 2 тижнів. Подивитися, щось навчитися нового. Ось, і де ми стоїмо? Перед Зігі з Зойлі. Місті Берлін. Столиця Німеччини. Федеративної Республіки Німеччина. Ось. Хватить триндіти, мені говорять. Коротше, я привітики передав друзям. Вороги, завидуйте. Ось, як можна на позитиві провести час гарно. Потусити, пошопитись, по ресторанах походити в місті Берлін. Ось. Що, і зараз ми будемо робити фотки. Все? Все, добре, я перед трендіти перестаю.